Микола Чудотворець, Микола Угодник або Святий Миколай – так його називають вірники східного обряду. Це найперший є священник, єпіскоп, який жив на початку 4 століття і був той найбільшим охоронцем, будемо так казати, правдивої віри, те, що заперечували деякі, що Ісус Христос не є Син Божий і так далі. Його основна праця була в тому, щоб захищати віру. Віру в єдиного Господа Бога, Ісуса Христа, Отця і Сина, і Святого Духа. За юліанським календарем День Святого Миколая святкують 19 грудня. Люди цього дня приходять до храмів помолитися до святого. Знаємо, що він чудотворить, робить чудеса. І молимося за нього, щоб він нам допомагав закінчити війну, щоб був мир на всій землі. Особливо нетерпляче чекають на це свято діти. Я був чаємний, і тому до мене прийшов Святий Миколай. А що ти приніс, Святий Миколай? Набор фокусів і лего. І ще раз мальовки. Згідно легенди, подарунок від Святого Миколая може отримати лише та дитина, яка була слухняною цілий рік. Ходить Святий Миколай і дарить подарки дітям послушним. А хто не послушний, він їм дає прутики. Мені одного разу приніс прутик. Отак мені всі подарки сподобалися. Він в мене ходив і у бабки, і у мене вдома, і сьогодні ще йду до другої бабки, і він теж мені там щось приніс. Святий Миколай – це носить 7 подарунки, хто чесний і нечесний, ну а хто нечесний – теж несе подарунки і прутик. Цікаво, що постать Миколая цілком реальна. Від раннього дитинства хлопчик відрізнявся особливою чуйністю та любов'ю до інших людей. Роздавав убогим монети, допомагав іншим людям словом і ділом. За це він отримав особливу шану і навіть був піднесений до рангу святих. Не просити, а дарувати. Це дар, який Бог дав через Святого Миколая і через кожну людину він дарує радість. Чи то в родині, чи в суспільстві, чи де-інде, дарує для життя майбутнього. Дарує ту надію, що добре буде, якщо він буде завжди з нами. Маленькі українці просять миру, захисту для України, суперсили і перемоги для наших захисників. І мир, і подарунки, все просила. Щоб все було і мир на землі, саме більше просили і здоров'я своїх батьків, і щастя. Та цього року на диво чекають не лише діти, а й дорослі. Кожному з нас хочеться, щоб якнайшвидше закінчилася війна. Аби Святий Миколай приніс мир в Україну, а всім остальним здоров'я, солдатам, усім. Хотіли б, щоб ніхто не хворів, щоб всі були здорові. Головне, щоб був мир на землі, і все в нас буде добре. Слава Україні!